На той випадок, коли люди на горищі тут не опалюються, вони зашивають ОСП-плитою. ОСП-плита, вона пар не випускає, і от починає гнити і цвісти. І от мокру вату бачимо, мокру вату, мокрі поцвівші балки. Тому, якщо це мансарда, тут, коли тут буде тепло, якщо ви тут будете топити, не буде цього. Не буде умов для конденсації, розумієте? Якщо тут гріти, температуру треба тримати, желательно 16 тут тримати. Це не опалюємо горище. І тому така історія. Тому якщо не опалюємо горище, то це може бути доска з проміжками. Доска випусти пару і пропусти пару. А коли будуть затяжні сильні морози довго, то це буде набагато більш плачевні наслідки. Тут от гнити, гниє і вон мокре. Це ще зима в нас тепла. Якщо сильний мороз і холодний чердак, закрити ОСП-шкою, все, печаль буде.